Международный валютный фонд поддерживает украинскую пенсионную реформу. Об этом заявил министр соцполитики Андрей Рева на заседании Кабмина. По его словам, правительству удалось договориться с МВФ не повышать пенсионный возраст, и он остается на уровне 60 лет. И сейчас судьба реформы в руках парламентариев. Рева надеется, что нардепы проголосуют за законопроект до летних каникул. Фактично підвищення пенсії отримують 9 мільйонів пенсіонерів із 12, які на сьогоднішній день є. Буде скасовано обмеження по виплатах пенсій для працюючих пенсіонерів. І чим швидше її ухвалить Верховна Рада, тим швидше пенсіонери отримують підвищену пенсію. Строки прописані в меморандумі до 1 січня, це треба зробити.